work with Warsaw or something like that? Was it a hard game for you, first of all? Думаю, ми провели дуже хороший матч. Пишаюся цією молодою командою. Ми грали добре, тому і гра виявилася для нас простою. Для нас перенесення матчу з Полтави до Києва не було проблемою. Навпаки, так навіть краще. Адже ми витратили на дорогу лише 3 години в літаку. В іншому випадку довелося б провести ще кілька годин в автобусі. Так що для нас саме так краще.